У червні 2018 року Полтава на кілька днів перетворилася на столицю вітчизняного спорту і олімпізму. Ім'я представника древнього козацького роду Олексія Дмитровича Бутовського гідно пошановано земляками. Його ім'я з гордістю носить дитячо-юнацька спортивна школа. Рівно 10 літ тому наш красень стадіон Ворскла також був перейменований і здобув ім'я Олексія Бутовського. Дійсно, Олексій Дмитрович був унікальною людиною, який був засновником відродження сучасного олімпійського руху, працював з видатним П'єром де Кубертеном. Дозвольте запросити для проведення урочистої церемонії спеціального погашення художнього конверта 180 років від дня народження Олексія Бутовського наших почесних гостей. Всі ми разом на ваших очах проставимо цим штемпелом, відзначивши цю знакову подію. І ми звертаємо увагу, що це не просто конверти, це майбутні експонати музею олімпійської слави. Сувенір від «Укрпошти» вручили Сергію Бубці. Марку із портретом Олексія Бутовського. Музей фізичної культури, спорту і історії олімпійського руху Полтавщини планували відкрити у Полтаві з минулого століття. І ось нарешті це сталося. Нині в музеї одна кімната. Згодом його розширять до 4. Саме в ці дні, в червні місяці 1894 року, вирішується доля новітнього олімпійського руху. Нині тут 300 експонатів. Вони розміщені за хронологічним принципом і розповідають про Олімпійські ігри античності, Афінську олімпіаду новітнього часу 1896 року, зародження масового руху фізичної культури і спорту, розвиток сучасного олімпізму Полтавської області. Є стенди з історичними світлинами, вимпели, пам'ятні значки та символіка із 5 кільцями. Тут все про досягнення атлетів з Полтавщини. Перший запис у книзі відвідувачів Музею фізичної культури, спорту і олімпійського руху Полтавщини належить відтепер Сергію Бубці. Завітали гості до музею футбольного клубу «Ворскла». Сергій Бубка вручив спортивному директору клубу Геннадію Слюсареву подяку стадіону «Ворскла» імені Олексія Бутовського за сприяння розвитку олімпійських видів спорту на Полтавщині. Ворскляни вручили Сергієві Бубці ігрову футболку з його іменем. У Полтавському державному педагогічному університеті делегацію НОК зустрічав ректор вишу Микола Степаненко. Направду зізнаюся, що це одна із яскравих сторінок, яку впишуть в історію Полтавського національного, коли в такій присутності був Національний комітет олімпійський. В приміщенні навчального закладу відбулася зустріч зі студентами факультету фізичного виховання та викладачами. Дійсно, це позитивний приклад, який потрібен нашій країні, нашому майбутньому. Виступаючи перед присутніми, президент Національного олімпійського комітету України зауважив, що освіта є дуже важливою частиною життя спортсмена, а значення освіти для молоді у своїх працях підкреслював свого часу і Олексій Бутовський. Збірку його книг Сергій Бубка подарував ректору педагогічного університету Миколі Степаненку. Цікаву розмову про адаптацію спортсменів після завершення кар'єри та інтегрування в звичайне життя провела присутня на зустрічі бронзова призерка Олімпійських ігор з легкої атлетики, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України Олена Говорова. Починаючи з 2006 року, є традиційними виїзні семінари-наради за участю керівників усіх регіональних осередків Олімпійського комітету. Черговий з них відбувся у Полтаві. Ми зібралися на виїзний семінар-нараду, який є значним, оскільки проходить на Полтавщині, на Полтавщині видатного діяча Олімпійського руху Олексія Дмитровича Бутовського. Співпадає з тим, що йому виповнюється 180 років від дня народження. Ми горді того, що наш земляк був серед тих, хто відроджував сучасні Олімпійські ігри. Щодо нашої співпраці із Національним олімпійським комітетом під час проведення акції «Роби як олімпійці», «Олімпійська лабораторія», «Олімпійське величиня», постійним учасником спортивних масових заходів, однак була Борчиня Ірина Медрій в Берлині. Вона проводила олімпійський урок в Ворзельському районі.
Жан Беленюк провів декілька мастер-класів у Полтаві, Кременчуцінових, Санжарах і Шетирівці. Він, так скаже, сьогодні у нас вже постійний наш член нашої сім'ї. Веслувальник Юрій Чебан майстер-клас у Кременчузі річних плавнях проводив. Такі речі дуже корисні, тому я думаю, що все надалі треба пропагувати і направляти. Олімпійська сім'я України, представники осередків НОК з усіх куточків України, керівництво області та міста, спортсмени, фахівці сфери зібралися на урочистих зборах в Полтавському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Миколи Гоголя. Своє музичне вітання для гостей приготували вокально-хореографічні колективи Полтави. Світлою, теплою атмосферою і справжнім духом олімпізму був наповнений театр, де зібралися ветерани спорту і чинні атлети. Охороняємо наше історичне наслідя, приумножаємо його і, безусловно, займаємося пропагандою олімпійських цінностей. Нині полтавські спортсмени продовжують творити історію сучасного олімпійського руху. Своїми чудовими звершеннями та гучними перемогами олімпійці прославляють рідний край у світі. А кращі з кращих полтавських спортсменів цього вечора отримали почесні відзнаки та нагороди від керівництва Національного олімпійського комітету. Стадіон «Динамо» зустрів гостей фінальними матчами волейбольного турніру серед юнаків та дівчат, приуроченого до 180-річчя зо дня народження Олексія Бутовського. На території стадіону «Динамо» відбулася зустріч Сергія Бубки та членів Національного олімпійського комітету України з молодими представниками ігрових видів спорту. Видатні спортсмени нагородили команди-переможці зустрічей з волейболу та вручили м'ячі вихованцям ЮСШ з футболу. В спортивному комплексі поліції Полтавщини Сергій Бубка зустрівся з молодими полтавськими тхеквондистами, борцями та юними представницями художньої гімнастики. Він привітав молодь з високими здобутками у спорті та вручив пам'ятні подарунки. Наголосивши на значних здобутках юних спортсменів з Полтавського краю і прекрасному рівні їх підготовки, Сергій Бубка закликав представників нового покоління продовжувати гарні традиції вітчизняного спорту. Відвідали почесні гості й базу «Олімпійські надії», де відкрили спортивну зміну, піднявши прапор Національного олімпійського комітету над спортивним майданчиком. Незважаючи на погоду, діти і підлітки навіть у показових виступах не шкодували своїх сил, як на змаганнях. Дзюдоїсти та боксери продемонстрували свої навички. Мальовнича природа та здібності полтавських спортсменів справили неабияке враження на гостей. Юним спортсменам вручили відзнаки й сувеніри. Вони могли в неформальній атмосфері поспілкуватися з олімпійськими чемпіонами та призерами. В акваторії бази зібрався справжній флот з байдарок та каное. Між човнів олімпійських класів з фантастичною вправністю пробиралися гіганти під назвою «Дракон». Програма вшанування 180-річчя Олексія Бутовського завершилася відкритим чемпіонатом України з триатлону на спринтерській дистанції та естафетах «Триатлон Полтава Спринт 2018». Його проводили за підтримки Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. На простори прирічкового парку Полтави з'їхалися 350 спортсменів різного віку із різних міст України. Time is precious, I look at my Cartier out of control. Учасники мали проплисти 750 метрів, проїхати на велосипеді 20 кілометрів і на закінчення пробігти ще 5 кілометрів. На фініші кожного учасника чекав сувенір, а переможців – призи та подарунки від організаторів, партнерів та спонсорів.